Ну, які зміни в місті? Змін є багато в місті. Є позитивні, є негативні. Ну, давайте, щоб дати мотивацію людям все-таки кращі зміни робити, більш, скажімо, про позитивні зміни. Ну, мені, наприклад, подобається, скільки багато зараз уваги приділяється школам, дитячим садкам, вихованню нашої молоді. Правда, серед негативного є перегиби, де діти вже починають використовувати тему національності, мови, одежі, використовувати вже з якоюсь агресією, вже пресувати тих людей, які там вживають, тих дітей, які вживають російські слова, це вже от є погано. Але вихованню приділяється більше уваги саме націоналістичному, приділяється увага дітям щодо історії міста, їхньої організації дозвілля, спілкування з закордонними областями. Мені подобається, хоч явних результатів, можливо, таке широке суспільство ще не бачить, це зміни, реформи у медицині. Я думаю, вони принесуть зміни, тому що так, як воно є, воно не могло бути. Не будемо зупинятись детальніше, але я думаю, вони приведуть зміни до того, і от так, як працює управління охорони здоров'я, мені от подобається. Біля торгового центру «Плаза» і дитячий світ, в нас там є фонтанчик, лелека і жабка. Там дуже багато збирається батьків з маленькими дітьми. Скамеєчки поставлені далеко, батьки не можуть до них підійти. Вони сидять, стоять біля дітей, вони бігають вокруг фонтанчика цього, і їм немає, хто з маленькою дитиною в руках тримає, вони не мають де присісти. Ми за неділю, за одну годину зібрали 155 підписів за одну годину. От, підписалися батьки, в яких є дітки, які були біля цього фонтанчику. На сьогоднішній день ми передали ці списки, прохання до мера, от, для того, щоб зробити по одній скамеєчці вокруг, щоб не мішало зимою сніг перебирати, на газончику, от, на дві трубочки, на одну досочку, посадити, щоб батьки могли чуть-чуть присісти, от, коли дітки їхні бігають біля фонтана. Ще маленьке самопитання. З другої сторони Плази, де на зупинки, де на зупинці, поставлені скамейки буквою «Г». І посерединці між ними ніхто не додумав поставити хоч одну мусорку. Їм дають морозиво, дітки їдять, дають сам, салфеточки. І вони бігають саме і аж на зупинку викидати. Можна одну поставити? Голос громади має звучати не лише на виборах. У новому проєкті телеканалу «Поділля Центр» кожен зможе скористатися правом висловити свою думку, бути почутим і побачити себе в ефірі. Народна трибуна чекає вас щопонеділка з 18 до 20 години на Майдані Незалежності у Хмельницькому.